Акція з західної військової допомоги від початку повномасштабної війни почалася з «Джевелін» та «НЛО» і сягнула танків, найновіших систем протиповітряної оборони та, можливо, скоро дістанеться бойових літаків. Сьогодні кожен притомний українець абсолютно розуміє той факт, що якщо перший компонент формули нашої перемоги – це, безумовно, відвага наших воїнів, то другий, не менш важливий – це допомога Заходу. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. І акцент сьогодні ми робимо якраз на західній допомозі Україні. Ну, а говорити про неї будемо, як завжди, з гостем студії. Сьогодні це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Добрий вечір, пане Олександр. Добрий вечір, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, скажіть, будь ласка, чи можна говорити про певну еволюцію, дійсно, яку пройшла військова допомога, військово-технічна допомога Україні за час, ну, принаймні, повномасштабного російського вторгнення? Я думаю, що можна сказати, що це вже революція навіть, тому що ми дійсно отримуємо ті системи зараз, про які ще до повномасштабного вторгнення вели стільки розмови, що вони, безумовно, будуть потрібні Україні, але мова про те, що вони будуть надані в найближчій перспективі, не було. Наприклад, такі системи, як «Петріот» протиповітряної оборони, чи «Самп-Ті», чи навіть такі системи, як «Хаймарс», да, які ми активно використовуємо, або таку велику кількість артилерії 155 мм зі снарядами високоточними «Екскалібур», чи про навчання наших військових у такій великій кількості за кордоном на натівській зброї, яка потім нам передається. Ми на сьогоднішній день достатньо суттєво оновлюємо парк української зброї, особливо це сухопутних військ, так само повітряних сил, засоби протиповітряної оборони. І навіть для авіації ті ж самі ракети, які нам надаються різних типів, це теж в принципі. Тобто на сьогоднішній день можна констатувати, що це за рік, такий проміжок часу, це дійсно певні революційні зміни. Але нам ще потрібно пройти певний шлях. Так, ми зараз про це будемо говорити. Якщо говорити про революційні зміни, ну, я більше до еволюції схиляюся, але тим не менше, це неважливо. Які основні віхи ви могли би назвати, і які чинники, що призвели до того, що ми маємо зараз? Ну, я вам можу сказати, що ви правильно зазначили, що ми починали з «Джевелінів», починали з «НЛОВів», починали з «Стінгерів». Навіть «Стінгери». Знаєте, що таке, запитайте у бійця, що таке знищувати гелікоптер «Стінгером», де батареї вистачає, і що таке «Стрілою», де батарея 90 секунд, де ти маєш це все встигнути, чи там навіть менше, вистрілити. Це ж зовсім різні речі, насправді. І так далі. І ми пішли до того, що ми почали отримувати британські системи протиповітряної оборони «Старстрік». Далі ми почали отримувати від Німеччини «Айрісті» і так далі. «Насамси». Зараз це «Петріот» і «Самп-Ті», це те, що ППО. Сухопутні війська – це артилерія 155 мм, М-37-ки, гармати причіпні. Далі це САУ М-109, самохідна артилерія. Далі це так само САУ «Цезарь», це так само САУ «Краб». Тобто велика кількість, закінчуючи танками сучасними. Так, абсолютно. І, можливо, літаками. І, можливо, літаками. Поки що тільки можливо. Так. Ви зараз говорите про техніку. В принципі, наші глядачі, ми всі знаємо добре, що нам постачають. І навіть ми знаємо, що у нас там найновіші протиповітряні системи, яких навіть там в країнах Європи немає ще на озброєнні. Або Данія нам віддала сучасні «Цезарі», які тільки абсолютно вироблені. Абсолютно. Але дивіться, але я ще й про іншу еволюцію. Тут же два шари. Військова техніка абсолютно, але військова техніка – це наслідок, а причина – це політична воля. І якщо на початку повномасштабної агресії ми пам'ятаємо відому цитату, зараз не буду називати автора, але про те, що Україна, ймовірно, протримається 3 дні і скоро України не буде, з цим треба жити, до масштабної допомоги і навіть, можливо, зміни концепції від не дати Україні програти до, можливо, привести до поразки Росії. Що стало чинником? Що? Ну, ви знаєте, що завжди допомагають тим, хто сильний, хто чинить спротив. І в даному випадку ось цей опір українського народу, він і дав приклад і продемонстрував ось ця воля до боротьби. Коли все це зайшло в інформаційний простір Заходу, коли люди побачили, і люди там піднялися на допомогу Україні, прості що люди. Побачили? Бучу? Побачили боротьбу. Ні, побачили спочатку боротьбу. Завзяту боротьбу. Ось те, що описують приклади ще з біблійських легенд Давида і Голіафа. І це все оживає.
Коли ви це все... Ніхто досі не відфотошопав Давида, а в українській військовій формі. Розумієте, от коли ви це все десь читали, чи там ще з дитинства, чи в зрілому житті, і ви це уявляєте, чи візуалізуєте, десь в кіно бачили, а коли ви це бачите наяву, і воно оживає, і це світ змінює свідомість. Давньогрецькі міфи, класичні. Звичайно. І в людей почало змінюватися, а люди впливають на політику. І політики почали дивитися, і вони побачили, що треба постачати в Україні, що є шанс на боротьбу. І я маю сказати, що Україна завжди доводила, що вона заслуговує і претендує на більше в зброї. Тому що, подивіться, ну давайте визнаємо, якби ми не чинили спротиву, нам би нічого цього не дали. Якби ми не провели ряд успішних контратак, не зупинили ворога на Сході, нам би, можливо, не давали би хаймарси, які б допомогли нам доокупувати Херсон. Якби ми не продовжували, тобто ми постійно доводимо, це теж елемент, ми постійно маємо партнерам доводити, дивіться, ми можемо, ми здатні. І що ми ще доводимо? Ми доводимо, що, як приказці, не такий страшний чорт, який його малює. Це я про російського агресора. Так, абсолютно. Іде дезавуалізація, тобто зараз іде зруйнування міфів про те, що ця армія друга в світі, її боялися. Ну, от розумієте, скільки ми чули? Ескалація, не треба давати в Україні далекобійну зброю, ракети на 300 кілометрів. Так, призведе до ескалації, не треба злити Росію, так, правда? Тому що, а чому, а я скажу чому. А тому що, коли говорили про, наприклад, ракети «Іскандер» чи «Калібр», то і на Заході їх побоювалися. На абсолютно, Заході теж вірили абсолютно в цю пропаганду, що це зброя небезпечна. Які 16-го в ніч проти 16-го вдарили по Києву, намагалися вдарити по Києву. Да. І ми знаємо, що сталося. А тепер це вже не має значення. Тепер абсолютно ми можемо сказати, дивіться, а чого ви боїтеся? Ви собі поставте патріоти, а краще поставте ще патріоти в Україні, накрийте нас ракетним щитом, і хай це буде фактично ракетний щит, який входить адаптований до НАТО. І все. І ви будете в безпеці. І Росія вам не може вже загрожувати з Кролевця, це абсолютно колишня Калінінградська область. Так. Ракетами, значить, кінжал. Угу. Не бійтеся, у вас є патріоти, подивіться, вони можуть відпрацьовувати. І не бійтеся цього ворога, він не настільки міцний, не настільки потужний, не як він хоче здаватися. Він сам себе малював. Абсолютно. Ну хоча ми, звичайно, не легковажимо і не зменшуємо, тому що так залізяче в них до біса, як би там не було старого, нового, але в них багато, так, вони так, накопичували так, зброю. Але, ну, як не крутий, цитата Арестовича таки вірна. Росія не сильна, вона просто довга. Ну, бачите, влучно, бачите, вона довга дійсно, і в неї є великі запаси. І тому, звичайно, що на це все потрібно знищувати. В чомусь є в неї і сила. Просто ми цю силу знищимо. Тобто, розумієте, насправді, коли говорили про те, що Росія зовсім геть там слабкий противник, ні. Росія сильний доволі опонент. Для багатьох, візьміть будь-яку країну Європи зараз, будь-яку. І це сильний ворог. Просто що правильне використання, правильний народний опір і використання зброї як інструменту дало можливість ефективно боротися з цим підступним, агресивним і потужним ворогом. На тепер, якщо говорити про зброю, на тепер найбільш успішна подія, яка трапилася, буквально завершилася на початку цього тижня, це турне Володимира Зеленського європейське. Так, це 5 країн, ну, якщо рахувати Ватікан, так, і це багато, як кажуть, подарунків, значить, обіцянок і угод про постачання зброї. Німеччина, вона здивувала більш за все. Чому? Тому що ми знаємо всі обережну позицію Німеччини, починаючи від Німеччини Меркель, потім Німеччина Шольца, і тут Німеччина Шольца дає нам рекордний, значить, пакет допомоги на 2,7 мільярда, і там і 20 БМП «Мардер», і 30 танків «Леопард», і «Айріс-Ті», 4 ЗРК, так? 12 пускових і сотні ракет. І 200 розвідувальних безпілотних апаратів, ну і так далі, і так далі. З чим це пов'язано? Ну, якби, чи можна сказати, що Німеччина раптом прозріла, і чому? Революція. Що сталося? А так, ви згадаєте слова Олафа Шольца, слава Україні? Які порвали російську пропаганду, сказані в Ахені, коли президент так, України, український народ, так, премію Карла Великого отримували. Так. Це досить важливо. Ну, Німеччина пройшла дійсно певну революцію. Німеччина, розумієте, в чому суть Німеччини? Все ж таки ця країна, вона хоче бути одним із лідерів ЄС, по праву, вона на це безумовно заслуговує. Але вона хоче при цьому забезпечувати трансатлантичну єдність зі США. І для них дуже важливо залишатися послідовним партнером США і зберігати ось цю лінію. І це дуже важливо. Це і для нас важливо в контексті наших євроатлантичних прагнень і устремлінь. І демонструючи себе серйозним партнером, серйозним. Тобто, абсолютно, розумієте, в чому ситуація? Якщо Франція, там президент Макрон, і в Китаї, і стратегічна автономія Європи, і все, але все одно підтримує Україну.
Німеччина більш послідовна. У них є позиція, так, треба підтримати, так, ми вже взялися, так, треба Але, рухатися. Олександр, до недавнього часу вони послідовно будували таку самоєдність з Росією. А, безумовно, на дешевому газі. Дивіться, це був дійсно певний проєкт, який же ж, а чому не тільки Німеччина? А, ну, Європа в цілому. А у Сполучених Штатів яка була позиція? Штати, в принципі, теж. Перезагрузка, кнопка. Перезагрузка, ну, і не тільки. Було, це, і не тільки. Абсолютно ніхто не хотів конфронтації. США виводили війська з Європи, я хочу нагадати. Була така політика. Mm. Тобто у всіх була... Що сталося? Ну, побачили справжню природу російського режиму, цього неоімперського, шовіністичного, агресивного. У вас є версія, коли саме побачили? Я думаю, що вони починали це бачити уже в лютому 2022 року, перед вторгненням. І коли, я думаю, вони, пам'ятаєте, я пам'ятаю Шольца розгубленого після на прес-конференції з Путіним. Він відверто був такий, знаєте, він був, демонстрував спокійність, такий стан, але він відверто виглядав дещо, він от не розумів, тому що він уже усвідомлював, що або позиція Німеччини має змінитися, або тоді Росія може захопити Україну і піти далі. І це вже буде війна біля кордонів Німеччини. І це шокувало, розумієте, людей, яким здавалося, що зараз цього не може бути, це шокує. Вони відмовляються в це вірити, а їм довелося це повірити. Можна я скажу припущення, скажете, правий я чи маю рацію чи ні. А дивіться, це виходить, що Україну певною мірою врятувало її суто географічне розташування в Європі. Наприклад, Грузію це не врятувало 2008 року. Ну і чомусь нас не врятувало 2014-го. Ну, ви бачите, в чому ситуація. Грузію теж рятували за допомогою України, до речі. Нам би, до речі, в контексті Грузії хотілося б, щоб зараз і Грузія, бодай до санкцій, приєдналася і більше підтримувала Україну, а не відновлювала там авіасполучення з Росії і так далі. Але... Ну, це грузинський уряд, скажімо так. Грузинський уряд. Не будемо про все говорити. Ну, але розумієте, в чому ситуація, що, звичайно, наше центральне положення, воно, в принципі, рятує все ж таки, країна розташована в центрі Європи. Але давайте згадаємо з історії. Не завжди так було. Нас так часто складалося, що нас просто розмінювали, правда? І це ставалося, нас ділили між різними державами. Почнімо з того, що нас не завжди бачили як суб'єкт. Точніше, ніколи не бачили. А от бачите, до чого я підвожу? А зараз це той момент, коли ми маємо вперше за десятки років, сотні, таку колосальну західну підтримку довкола України. Це реальний шанс. І те, що зараз він використовується, а не марнується, це дуже важливо. Тому скептики, які говорять, що там от Захід такий поганий, повірте мені, мабуть, просто погано вчили історію або забули. Варто звернутися до прикладів історичних і побачити, що було, коли Захід був не з нами. І що траплялося з Україною. А зараз все ж таки підтримка ця є, і демонстрація єдності довкола підтримки України є. І це важливо. Якщо повертатися до... цієї практичної частини західної допомоги. Ми так трохи поговорили про Німеччину і дозволите мені, я процитую коротко Шольца, що ми Україну будемо підтримувати так довго, як це буде потрібно. Це буквально калька зі слів Байдена, так довго, скільки потрібно, так і це вже Олаф Шольц. Правда, він сказав, що ми сподіваємося, що війна швидко закінчиться. Ну, всі сподіваються, ми в першу чергу. Ще одна дуже велика подія, пов'язана з Німеччиною, з німецькою компанією Rheinmetall, відбулася минулого тижня. Rheinmetall підписала, уклала угоду про спільне підприємство. Тобто, фактично, я правильно розумію, тут на території України можуть вироблятися, принаймні в майбутньому, танки або ці комплекси Oricon протиповітряні малого радіусу дії автоматичні. Ми до цього маємо прийти. Я просто впевнений, ми зобов'язані це зробити, тому що. Дві новини, мені здається, важливі. Те, що оголошено було міністром оборони Резніковим про танки Т-84 «Оплот», які будуть закуповуватися по контракту. І контракт з Rheinmetall, договір про співпрацю. Як він буде реалізовуватися, ми побачимо на практиці. Можливо, не одразу це все буде в Україні розгорнуто. Хоча раніше Rheinmetall декларував, що вони були б не проти. Але це досить важлива новина, тому що я приведу приклад історичних аналогій, він буде зрозумілий всім. Справа в тому, що зараз багато паралелей з Ізраїлем, я простежую. Ви знаєте, Ізраїль, коли боровся фактично за право на своє існування, в них не було зброї, власне. Вони шукали зброю по світу. Їм потім допомогла активно Франція. Але що зробив Ізраїль? Шумов Ізраїль усвідомив, що... Дуже добре описав це в умовах, так. Ну, він якраз і їздив в Францію. Він не їздив, так. Але от що вони зрозуміли? Що їм важливо мати власну зброю. Вони почали фахівців, плюс
затягувати американські корпорації, говорити, приходьте до нас, давайте спільно виробляти. І зараз вони спільно виробляють. І зараз вони мають серйозні досягнення і здобутки. Так і ми маємо. Угу. Я думаю, що... А в нас кращі вихідні позиції. Все ж таки в нас не як в Ізраїлі, де не було зовсім ніякого виробництва. У нас певні паростки ці є, і вони збереглися. Якщо ми можемо робити ще Т-84, значить не все ще так погано. Ну і крім того, якщо пам'ятаєте, кілька місяців тому було повідомлення про те, це була стаття у Financial Times, британській газеті, так, про те, що буквально стаття називалася «Британія може почати виробляти зброю на території України». Тобто британці теж, вони ще не просунулися як німці, але плани такі мають. І уявити собі Україну майбутнього, таку собі європейську Спарту з кількома потужними військовими заводами, які не лише являють собою військовий ресурс, а ще й ресурс для економіки великий, так, з інвестиціями, з навчанням кадрів, ну і так далі. Це непогано, непогана картина майбутнього. Абсолютно, правда? Це розумієте, це, по-перше, з усіх причин. По-перше, ми отримуємо тут виробництво, як би там не було, але це виробництво тут, це відновлення нашої економіки. Спільне підприємство, да. Податки тут. Спільне підприємство, так. Податки, все розбудова об'єктів певних. Друге, ми отримуємо гарантії, і для нас, і для цих країн буде важливо сказати, Україна має бути в НАТО. Ми туди вклали гроші, ми там виробляємо зброю, яку використовує, зокрема, НАТО. Візьмемо їх під свою парасольку. І дуже третє, добре. Це те, що це взаємний обмін інформацією і технологіями. Дуже добре, що ви згадали про НАТО. Саме про це я хотів запитати. Угу. Можливо, до цього у мене в плану було обговорити ще позицію Франції, але ви сказали, що вона не менш революційна, ніж німецька. Просто німецька більш послідовна. Ну, теж дати скальпи на 300 угу. кілометрів. Так, теж це дати ті самі, що Storm Shadow. IMX, дати Цезарі, дати Самті. Засоби ППО, ну, тобто, немало, звичайно. Так. Франція, що сталося з Францією? Шольц позвонив, чи Макрон позвонив Шольцу? Ну, ви бачите, що все ж таки Франція, вона завжди, ну, це просто особлива країна в Європі. Вона завжди історично, так, якимось чином пов'язана з Росією. Ну, ви пам'ятаєте, навіть в Радянському Союзі було все французьке дозволено. Ну, то це було пов'язано з великою кількістю імміграції раз з Російської імперії після революції, а по-друге, комінтерний, соцінтерн. І я вам хочу нагадати, велика кількість лівих філософів і авторів, які творили і до сьогодні є в Франції. Звичайно, це ми всі прекрасно знаємо. Але так само Франція, до речі, якщо згадали історично вже, ви знаєте, що у нас зараз багато паралелей з Кримською війною. І от Британія, Франція тоді завзято боролися, і вони потопили. В бухті Севастопольській, так, вони потопили російський флот і позбавили її можливості. Але хто потім рятував Францію, коли делегація приїхала, Росію, коли делегації приїхали? Франція. Франція намагалась зрозуміти, вирішити там і так далі. Що тобто, це? А це розумієте, це балансування, пошук якихось інтересів на стримування континентальних держав Європи, таких як Німеччина. Німеччина збільшувала свої потуги, і Франція остерігалася і так далі. І, власне кажучи... Тобто союз з Росією був розмінною монетою, умовно кажучи, в тій дипломатії того часу? Безумовно. Союз хто, з Росією... хто укладе союз з Росією, той буде, значить, кашу їсти. Так, да, ну, союз з Росією, він відігравав роль. Угу. Багато в чому, до речі, їх використовували, як, ну, вони це розуміли, мабуть, але все ж таки прагнули, маючи ось ці бездонні амбіції, занадто великі. В тому сенсі, таке рішення Франції передати нам цілу купу зброї, воно може бути революційним? Так, да, звичайно. Ну, безумовно. Да. Безумовно. Багато країн пройшло. Італія так само. Італія. Да, тобто ми ж розумієте, ми жили ще рік, два, три тому, говорили, ми ще півроку тому так жили. Так, говорили про російська позиція. Італія, все. А Італія, вона корумпована, там зв'язки з російською, там італійська мафія, російська там, мафія, Берлусконі і так далі. І тут виходить, значить, абсолютно блискуча, значить, пані прем'єрка італійська, так? І пам'ятаєте її промову в парламенті, коли там, значить, з усією, значить, італійською експресією, от, коли сказала, так ідіть, скажіть це Путіну, що ви мені тут це розповідаєте? Це фактично, простими абсолютно словами. Тобто, і ще дуже хотілося б, щоб ще одна держава пройшла революційні зміни, яка це саме? Туреччина. Туреччина. Ну, Туреччина насамперед повинна пройти нормально вибори. От. Ну, сподіваюся, вже незабаром побачимо. Ну, так, незабаром другий тур. Там другі дуже цікаві заяви від конкурентів. Угу. Дуже цікаві. Цікаві, так. Да, є заяви від другого кандидата Кілічдароглу про те, що він звинувачує Росію в підтримці і впливі на боці Ердогана. Негайно припиніть, або це справить вплив на охолодження стосунків між країнами. Він сказав буквально
це так, да, ну, не буквально, а да, по суті. Пане Олександре, і все ж таки, ви пригадали НАТО. І от дивіться, Андрій Єрмак у Твіттері, він написав, ще тривав візит Зеленського, це початок цього тижня, він написав, що... Я прочитаю у зворотньому порядку. Спочатку, під час дипломатичних контактів президента обговорювалися справді стратегічні геополітичні речі, які вплинуть на всю безпекову архітектуру Європи в майбутньому, і Україна відіграватиме в цьому провідну роль. А перший абзац – успіх можливий лише завдяки наполегливій та конструктивній дипломатичній роботі, сильна армія і альянс. Інших варіантів немає. Це про НАТО? Я думаю, що так. І ви думаєте, що дійсно оцим другим шаром сенсів візиту Зеленського, цього турне Зеленського, стало обговорення натівської проблематики? Безумовно, декларації ж були підписані, в яких було зазначено і про прагнення України в НАТО. Але багато там відкладені певні пункти, що їх треба обговорити в Вільнюсі. От, наприклад, ми згадували Францію, да, вони декларують намір України, підтверджений рішенням Бухарестського саміту 2008 року про те, що Україна має бути в НАТО, але в Вільнюсі дискусії. Я вже навіть, в принципі, і радив, з чим треба їхати в Вільнюс. У нас вже є, от зараз у нас прекрасний кейс. Практичне рішення гарантії безпеки, Україна, ракетний щит, спільно єдиний простір інтегрований всієї Європи. З нас починається і далі до Британії. От в контексті захисту Європи від Росії. І це нам більше... А ви далі від Туреччини, правильно? Да, звичайно. І Туреччина з нами в цьому сенсі. І зона Чорного моря, акваторія повністю перекрита. Абсолютно. Ми закриваємо це все ракетним щитом потужним. І ось це перше вже, це вже перший засіб гарантії безпеки. ППО. Серйозне, сильне ППО. Далі це вже інші позиції, які далі це розміщення виробництва, які потрібні. І під ці розміщення виробництв можливість розміщення військових контингентів. Я підкреслюю, не баз, контингентів. Не в порушенні норм Конституції, а й до законодавства. Але, слухайте, Росія залишається як певний суб'єкт у цьому регіоні. І що робити з нею? До яких кроків вона може вдатися? Дуже просто. Я хочу нагадати, Росія в цьому сенсі зіграла наступну роль. Вони оголосили ультиматум НАТО в грудні 2021 року. Так, абсолютно. Про те, що НАТО має не приймати Україну і більше того забрати свою військову присутність з регіонів Центральної Європи, починаючи від Естонії, закінчуючи Румунії. НАТО на це відповіло розширенням. Але зараз мені розказує, що ніяких красних ліній не було. Це ж все ми придумали. Так от тепер вони нехай пожинають плоди. Що? А тоді що, НАТО йде на поводу в Росії, підтримує її ультиматум? Думаю, що ні. Тоді потрібно раз і назавжди поставити крапку і сказати, ми не граємося з вами в ультиматуми. От наша позиція. Що крапка буде виглядати, зрештою, так, як колись Путін, пам'ятаєте, його спитали щось там про Березовського, а він сказав, Борис Березовський – це хто? Ну, а зрештою, в ідеалі, щоб хтось з Європи питав, Росія – це де? Це вже частина України. Він такий, і музиканта відомого Шевчука за стілкою. Простіть, як вас там? Це типу, так. Він сидить за ним через людину, і він не знає, хто. Звісно, знає. Ну, абсолютно. І от Лавров вже заявив, дивіться, ми ніколи не відказувалися від того, щоб урегулювати возникшие в результаті, щоправда, дійств США і їх сателітів. Проблеми. Як думаєте, Росія піде на переговори, чи все ж таки буде ще бомбити кінжалами, як вона це робить три ночі поспіль? Дуже просто. Є шляхи для урегулювання. Які? Я не знаю, чи Лавров нас слухає, чи там інші. Я думаю, що вони уважно слухають. Я би просто сказав, хочете урегулювання, відкличте ультиматум, про який я сказав, і юридично зупиніть режим СВО, так званий. Підпишіть указ про припинення режиму СВО з усіма витікаючими наслідками. Виведення військ, припинення обстрілів і так далі. І це буде певним кроком на зустріч для урегулювання. А інших кроків немає. Вони просто неможливі. Ви ж почали, розумієте, от вони кажуть, ми готові. Так ви створили проблему. А тепер ви відхрещуєтесь і кажете, так це ж не ми. Так ви ж створили проблему. А тепер ви хочете цю проблему обійти? Абсолютно. А як вирішити без того, щоб ви почали... Те, що вони зараз роблять, це називається, там, я не знаю, софістика, розумієте? Вони там юлят, що називається, викручуються, якимось чином заявляють там купу різних незрозумілих заяв, але результат один і той самий. Щоночі, останні три ночі у Києві, в Україні повітряна тривога, летять кінжали, що правда не долітають. До речі, знаєте, як вже наші користувачі в соцмережах прозвали кінжали після... Крінжали. А, крінжали, так. Я
я їх давно так називаю, до речі. Ну, бачите, я побачив перше, довго ржав, чесно вам скажу. Дивіться, чи залишається після того всього, після провалу, а, до речі, найсмішніше в цій історії, що цілу добу Кремль, значить, відкидав і заперечував все, що там збили, навпаки казав, що 100-500, значить, кінжалів збили, а найсмішніше, ну, ви ж знаєте, напередодні вони заарештували трьох авторів, значить, творців кінжалів за госізміну, за державну зраду. Ну, типа, як правильно каже, я не пам'ятаю, хтось CNN сказав, здається, чи що. Не вірте нічому, поки це щось не спростує Кремль. А ви знаєте, що найголовніше, як вони паляться? Це взагалі просто. Подивіться, вони кажуть, що з кінжалами все хорошо, і тут же притягують до відповідальності. Так якщо у вас хорошо стрілочників, людей, які просто там підписали, вочевидь, те, що їм сказали підписати. Ну, сказали вам все. А це ж відповідальна ціла маса людей за прийняття на озброєння. І Шойгу, і Герасимов, і всі. А їх к ответу нет? Ну так, в принципі, про це навіть всі ці воєнкори вже їхні ті знамениті заговорили, що а чому не відповідає найвищі чини. Ну, це таке, це вони павуки в банці, от точно не наша справа, аби та банка була ізольованою, хай вони там собі. А скажіть, будь ласка, чи в цій ситуації, на вашу думку, чи здатна Росія піти на загострення, а конкретно на загострення застосуванням ядерної зброї? Ризики є, насправді. Розумієте, в чому ситуація? В тому, що вони ж загнали себе в помилкові рішення самостійно, і вони зберігають ці ризики. Але бачите, в чому ситуація? Чим більше буде ось таких дій засобів протиповітряної оборони, протиракетної, тим більше це їх залишає невпевнено. Ну, от подивіться, вони по-іншому, зрештою, ось ці всі, які приходять на їхні такшов, отставники, вони ж кажуть, необхідно радикально рішити вопрос. Як їх вчили? Це гавки, там немає змісту зовсім. Так, що вони пропонують? Як їх вчили? Їх вчили так, що вони не можуть воювати, Совєтський Союз, проти НАТО без застосування тактичної ядерної зброї, артилерії на полі бою. Так книжка пише. І вони отак оце постійно ходять, пропагують, давайте, наконець-то, вже так. Ось ці глашатаї там ненормальні. І от вони постійно ось цю ситуацію, я думаю, що мені, як видається, от точкою тут біфуркації буде певним тригером, це розмістять вони ядерні ракети на території Білорусі чи ні. І як буде реагувати на це НАТО і Захід? Ось це досить важливий аспект. І якщо буде проявлена досить серйозна рішуча реакція, я думаю, що все, вони ці плани відкладуть. А якщо, знову ж таки, буде м'яко відпрореаговано, то вони колись про них можуть задуматись. Тобто на 100% ризиків відкидати це безвідповідально. Вони є. А, до речі, ми з вами забули про ще один випадок видатний, який стався перед збиттям кінжалів. Це збиття 4, можливо, 5 повітряних цілей військових на територію Росії. І ось жорстка відповідь. І як пишуть ті, хто зараз живе там на півночі Чернігівської області, ну, каже, і все, і спокійно. Сергій Стерненко навіть про це написав, каже, на півночі Чернігівщини дивно, але спокійно, а що сталося? Ну, от. І от жорстка відповідь, в принципі, жодної реакції, ну, якщо кінжали – це реакція, ну, хіба така реакція? Слухайте, тут просто треба розуміти, що у нас багато чого було міфотворчості складено, і у нас аналітиками, і західними. От я коли чув, наприклад, про Кремль, сакральне місце, і що на нього безпілотник, нічого це не сакральне місце. Коли він підступав Наполеон, вони спалили Москву. Абсолютно. Їм було треба... місця, і не сакральне місце. Абсолютно. Да. І подивіться, що Путін сказав, ну подумаєш там, безпілотник. Ви бачите, от реакція. Це їхній менталі. Да, так, а у нас обговорюють, а там, а який же ж рівень ескалації? А що ж може бути? А як там це? А що ж там? А там навколо Кремля, напевно, така ПВО. Нічого, це швидше тільки наблизить їх по поразку. От і все. Абсолютно. Тобто цукцюанг, неправильні ці рішення. Звичайно. Дивіться, що з нами? Уже от на цих вихідних відбудеться саміт G7 у Японії, так, і на запрошення японського прем'єра візьме участь онлайн, правда, наш президент Володимир Зеленський. Наскільки це вагомо, те, що нас запрошують, ну, принаймні, в онлайн-режимі, принаймні, просто взяти участь у такого роду зібранні? Це дуже важливо. Ви знаєте, Велика Сімка зараз буде вирішувати питання збільшення пакету допомоги в Україні. Додаткових санкцій проти Росії. Звичайно, що була інформація від Guardian, що міністри закордонних справ, які напередодні зустрічались, обговорювали питання повної блокади Росії, торгового ембарго. І це дуже важливо, це б нам допомогло. От коли б у них почалися голодні бунти, ось це дуже була б
хороша річ. Але зараз вона не знаходить повної підтримки. Ну, але треба робити жорсткіші санкції, це однозначно. І важливо, звичайно, що цей клуб держав, він декларує так само от підтримку, яка не має зменшуватись для України. Це потужний сигнал для решти світу, на який так само мають орієнтуватися. Звичайно, що деякі країни там мають певні свої позиції, іноді ми знаємо, по-іншому десь щось бачать. Але все ж таки ми бачимо, що з Україною більшість. І це важливо. Більшість цивілізованого світу, да. Абсолютно. Да. Це найсильніше, що може бути на цій планеті. А скажіть, будь ласка, щодо літаків. Ми говорили з вами про еволюцію, ми говорили з вами про певні віхи або пункти цієї еволюції чи революції, революційні, ви сказали, так, які раніше не можна би було уявити. Коли можна буде уявити українські літаки F-16? Я думаю, що не дуже скоро, на жаль. Ну, Британія і Нідерланди вже будуть готувати. У мене немає, ну, розумієте, Британія, Нідерланди і всі країни, які формують ось цю коаліцію, це спільно з Україною говорять про це. Це дуже важливо. Вони роблять надзвичайно потрібну корисну річ. Але рішення за Сполученими Штатами. Ну, і достукатися потрібно до адміністрації США. І ось зараз всі займаються цією роботою, а від них поки що ствердного рішення позитивного для нас немає. І ну, дивіться, от поки ми готувалися до цієї програми, ми просто не знайшли, не встигли знайти джерело підтвердження, але один з українських блогерів розмістив у себе, значить, там в Телеграмі, здається, повідомлення про те, що начебто спікер Держдепу США, нинішній спікер, заявив, що повідомив, що США начебто вивчили ситуацію на полі бою, як там говориться, і з огляду на це зараз будуть готові постачати нові види озброєння, розмірковують над цим. Я ще раз підкреслюю, ми не знайшли поки що цієї цитати на офіційному сайті. Ну, тим не менше, 60 мільярдів доларів збройної допомоги виділили. Ну, на майбутнє, це здається, з вересня, якщо я розумію. І Штатам ще потрібно перейти цю проблему, подолати цю проблему дефолта, яка зараз 1 числа може статися. Але я впевнений, таке вже було, і вони справлялися. Це приймається відповідний закон і розширюється внутрішня заборгованість. Тим не менше, дивіться, от якщо ця новина дійсно справдиться і стане, ну, виявиться правдивою, як про неї говорять. Що це означатиме? Важко сказати, про яку зброю йдеться, розумієте? Можливо, так, це ракети на 300 кілометрів, можливо, це щось додаткове. Ми не можемо... Але дивіться як, це типу Штати може, хочуть... Може, томагавки? На. О, ну, знаєте, я казав, моя бабця дурак думка і багатіє. Ні, так це, розумієте, знову ж таки, ми теж повинні з нашими партнерами що говорити... Що нам дали томагавки? А ми би рознесли військову інфраструктуру, об'єкти військового виробництва Росії на території Росії. Ми б побили їхні стратегічні бомбардувальники в місця бомбардувальники. Базування. Бомбардувальники. Побили би виробництво військові, абсолютно, де виробляються абсолютно ракети, інша зброя, все. Ну і тоді би що? Вирішили проблеми. Вони би натисли на червону кнопку? Як вже? Вони могли би розглянути ризик, да, підвищення до ядерної ескалації. А можливо і ні. А розумієте, можливо б це призвело нарешті до того, що Путіна усунули б від влади, і ті, хто би прийшли, принаймні на певний час, вони би прикинулися тими, що вони не хочуть подальшої ескалації. І ну, так, ядерної війни. Це теж було. Ми всі пам'ятаємо 90-ті роки. Да, ну, тобто все це могло би бути і таким чином. Тому що, розумієте, ми ж повинні виходити з того, якщо ми всі зацікавлені зупинити цю війну якомога швидше, то для цього треба правильні інструменти. Літаки... От при всьому тому, що як би не було, я підтримую, що нам потрібно. Але розумієте, в чому ситуація? Нам потрібні засоби зараз рознести і знищити ППО ворога на окупованих територіях. Вони туди настягували, Крим, Схід, і постійно стягують. Зараз ми дивимося, як будуть застосовувати наші Storm Shadow, як вони будуть проходити це ППО, я думаю, успішно. Але це теж ризики. І плюс наступне, от ви згадали дефолт. А фінанси? Скільки, якщо не помиляюсь, 6 мільярдів залишилось нам допомоги, не вичерпано. На наступний рік от постійний представник колишній з питань США, Курт Волкер, він говорив, США планують 60 мільярдів. Це з його слів. Більше на 12, ніж цього року було 48.
Це значить, що ми збільшуємо, можемо орієнтуватися десь на наступний рік, що, можливо, буде там авіація. А зараз я десь розумію і Сполучені Штати, тому що в рамках цих 6 мільярдів вони розуміють, що ще зараз може бути український контрнаступ, треба буде купувати боєприпаси, снаряди, постійно постачати. А це теж сотні мільйонів, це мільярди. І тому вони, можливо, дивляться, що в ось цю, скажімо, ось цей горизонт на 6 мільярдів, вони можуть не вскочити дати Україні, наприклад, там 150 літаків, чи бодай 50-70 літаків, боєприпаси до них і так далі. Тобто там теж є певна раціональність яка. А от ракети на 300 кілометрів, те, що нам дають нарешті, це хорош, це дуже добре. Ну і, до речі, от якраз тут мені довідку підібрали редактори, що важливі об'єкти РФ в окупованому Криму, які тепер опинилися в небезпеці через Storm Shadow. Та? По всім ним вона і прилетить, я думаю. Так. Джанкой – це ключовий вузол залізничний. Так? Нафтобаза Феодосії, морський порт Феодосії, Севастопольська бухта і Кримський міст. Да. Напевно, що останнє на сьогодні питання, остання тема – це у вас складається враження, чи, напевно, чи можна говорити зараз, що ця от допомога Заходу Україні не зовсім допомога Заходу Україні, а більше допомога Заходу. Україна вже частина світу. Так, допомога. Ми частина світу, ми інтегровані. Ми відстояли нашу державність і всі підтверджують, що вона буде. Президент Байден, коли приїздив в Київ в лютому, він сказав, що ми відстояли і Київ буде. Да? Так, тобто Київ, вони да. Чітко. Вони Київ, я був в Києві, Київ стоїть на місці, він буде стояти. А потім на камеру, абсолютно геніально, як ведучий, кажу, чувак повертається на камеру і чітко говорить, Україна залишатиметься вільною демократичною державою. Все. Ну, от вам сигнал. І це дуже важливо. Ми частина Заходу, насправді. Нам ще потрібно пройти кроки в НАТО і в ЄС. Це дуже важливо, це наша мета. Але так вони нас вже глобально сприймають. І ми це довели своєю боротьбою. На тепер які ризики для нас існують великі на цьому шляху? Головні. Що може статися? Внутрішній, зовнішній? Головне, це, розумієте, це ризики затягування війни, яка може затягуватися з боку Росії, от яка може це усвідомлювати і тягнути. Ну і, в принципі, я на сьогодні інших ризиків не вбачаю. Тобто, ми зрозуміло, ми йдемо тим курсом, яким ми йдемо. Захід теж, попри те, що в них вибори, у них можуть бути зміни там і так далі. Вони вже теж розглядають Україну як частину цього глобального проєкту. Вони вже це усвідомили. Розумієте, для них вже це стає зрозуміло, що Україна... А хто ми будемо? Глобальний Захід, глобальна північ, не знаю, там, чи, можливо, вісь, Лондон, Анкара? Ми сформуємо той самий Хартленд, який допоможе керувати світом. Абсолютно. А в нас таке географічне положення. З півночі на південь, і далі ця вісь. Ми ж зараз із південним, і з глобальним півднем говоримо, і говоримо з Європою. Наше положення. Ну, путь із варяг в рекі, фактично. А ви бачили, як відновили це і зробили анімацію шведи, сказавши про наше спільне коріння, про те, що ми з вами більше, ніж просто друзі. І вони відновили, шлях от намалювали, отак воно колись було, так воно, можливо, і буде. Наче, до речі, північні країни, країни півночі підтримують. А далі, я думаю, що ми на порозі багатьох глобальних змін. Росія в цьому вигляді, в якому вона є, вона так тривалий час не протягне. І будуть відбуватися процеси. Це, вочевидь, буде змагання Китаю і США. Ну, без цього, мабуть, не обійдеться, як би там хто не хотів. І ми ж теж будемо, скажімо, десь в якомусь таборі, я думаю, що в таборі західному. Ну, точно, точно на китайському, ну, от абсолютно. Ну, от, ну, тому так. Багато чого нас чекає майбутнього цікавого. І геополітичного так само. Пане Олександре, я би ще з вами говорив, але, на жаль, ефірний час, самі розумієте, ви не менш професійна в цьому сенсі людина, ніж я. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. З ними сьогодні так розгорнуто говорили про допомогу Заходу Україні. І, як почали вже в кінці говорити, напевно, що Захід допомагає не просто якійсь Україні, Захід допомагає і собі в тому числі. Так. Я дякую всім за увагу. Марафон «Єдині новини» триває. Будь ласка, якщо ви чуєте повітряну тривогу, не нехтуйте безпекою. Ви ж розумієте, що сусідів нам Господь послав. Не дуже, але їм, на щастя, ракети він не дуже послав. Ну і хай там сядуть ті, хто їх зробив. І ті, хто їх запускає. На все добре.